У нас по Хмельницькій області всього таких споживачів понад 80 тисяч, з них порядка десь 43 тисяч споживачів з плитою без засобів обліку природного газу. І в нас є 2 роки, щоб цих споживачів забезпечити обліком природного газу. І прийнято рішення, що ми першочергово будемо ставити абонентам, де є, скажімо, велика кількість споживачів без лічильника в будинку, буде ставитися загальнобудинковий лічильник. Ну, в даному випадку, якщо взяти оцей будинок, Львівське шосе 31/1, в даному будинку 152 абоненти ПАТ «Хмельницьгаз», тобто, ну, назвемо квартири, які використовують природний газ. З них тільки 2 абоненти має лічильники. Всі інші абоненти розраховуються за газ за встановленими нормами.